Йога замість тютюну. Подібні заняття провели водночас у 9 містах України. Біля білої альтанки просто неба учасники постелили килимки та почали робити духовно-фізичні вправи. Акція – лише частинка подібних проєктів, влаштованих коаліцією громадських організацій за вільну від тютюнового диму Україну. Організатор «Україна без тютюнового диму» і в співпраці з Міністерством охорони здоров'я вирішили створити таку акцію і провести заняття з йоги, так як в йозі зазвичай практикують дихальні вправи, які допомагають покращити стан здоров'я. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від хвороби легень помирає 8 мільйонів осіб щороку. З них 900 тисяч людей гине від руйнівного пасивного паління, адже так званий вторинний тютюновий дим містить до 4 тисяч шкідливих хімічних речовин. Я доходив до того, що я смолив по 2 пачки в день. На протязі 3 місяців я собі знайшов сили, рази назавжди сказав «ні». І досі тримаюсь. І я не розумію, як я взагалі мог так жити. Нагадуємо, у 2012-му набули чинності зміни до закону щодо розширення переліку місць, де заборонено вживати тютюнові вироби. Наразі повністю заборонено палити у приміщеннях кафе, барів та ресторанів, а також на усіх робочих місцях, окрім як у спеціально відведених і обладнаних для цього територіях. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний».